Yeah? Ты я? Ты что, повторила? Что за тебя? На ваше дело. Це епізод однієї із трьох новел прем'єри вистави «Борщ. Мій рецепт виживання», якою відкривають нову експериментальну сцену в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Стільки часу чекала, що я випускний. Навіть платі купила. Красиве таке. Я знала 20-го числа в Київ. Там ти це скидки були. Так чекала, щоб вдягнути. І що тепер? Хіба що поховають мене? Роль собаки Тяпи у третій новелі грає заслужений артист України Степан Бортнічук. Артист каже, його персонаж – це образ травмованих та поранених під час війни тварин. Собаку, яка має свою біографію, яку підібрала хазяйка, який підтримує бабу настрої, війна, також зачепила тварин, які теж були, мали свій притулок, мали свій дім, свого хазяїна. А війна забрала все. Режисер-постановник Артем Вусик каже, вистава складається з трьох різних історій про події у різних селах на Київщині. Є історія мами і сина, який приїжджає її евакуювати, але не виходить, тому що якраз заїжджають російські танки. Є новела «Зустріч вчителя і його учениці в сараї, поки той вчитель майструє саморобну бомбу, і вони зустрічаються. І третя новела – це хазяйка і її пес. Усі історії пов'язані елементом ідентичності – борщем, який є наскрізною дією у всіх трьох новелах, каже Артем Вусик. Ці люди куштують борщ різний. У когось він вегетаріанський в термосі, який там приготовлений і захований. У когось там мама готує цей борщ, коли син приїжджає до неї. В третій новелі це теж там фігурує борщ, коли вони в кінці разом з псом, який вже там починає з нею розмовляти. Для нової постановки використали нову експериментальну сцену, каже керівниця літературно-драматичної частини театру Марина Бортник-Головата. Вона буде досить мобільна, і ці платформи, і саме місце для сцени буде пересуватись, трансформуватись відповідно до запитів драматургії, режисера. Прем'єра вистави «Борщ. Мій рецепт виживання» відбудеться 27 червня о 18:00. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.